З Хмельницького автовокзалу номер 1 хоче дістатися до Кам'янця-Подільського Ольга Бачинська. Дівчина розповідає, вона з Вінниччини, у Кам'янці працює. Каже, коли відмінили автобусне перевезення, діставалась попутним транспортом. Задоволена, бо мені потрібно було тиждень назад їхати додому, дібратися взагалі немає. Я з іншої області, потрібно було додому. То це добре, що хоч так можна. Бо що до Хмельницького, що можна добратися, від Хмельницького, то теж трохи важко. Водій міжміського автобусу Володимир Кухар каже, їхав з Чемервець в Хмельницький без пасажирів. Сам самісінький приїхав, навіть душенький. Я виїхав з дому, так затяг, так зараз одного продали і все. Нема нічого. Люди ще просто не знають, їдуть, люди заглядають за воріт, о, автобус їде, все, а так. Може день-два-три вночі підтягне, бо ще погода просто що не дозволяє, то воно не... Але як ви вважаєте, треба воно відновити? Мови нема. Просто вже і для людей, і навіть самим вже на психіку давило, тобто 2,5 місяці вдома були. Чоловік додає, має документ, рішення комісії та ПІНС, за яким необхідно водіям виписати паспортні дані пасажирів. Володимир Кухар показав спеціальний бланк, який йому видав перевізник. Це слово, все, коли виїжджаєш, всі пасажири переписуєш, примітки, це так, якби місце приписки, місце все. Маршрут звідки, куди вона їде, і прізвище, ім'я, по факту. Як ви думаєте, а як пасажири будуть на це реагувати? Ну, там бачите, може такі будуть, щоб ви відмовляли, то вже, знаєте, все одно такі будуть люди, що їдуть, все одно таки докажуть, що не хотів він казати. Ми сказали, він не хотів, то я вже будемо силом по-любому не візьмемо, головне, щоб в масках були. Станом на 14-ту годину в касі Хмельницького автовокзалу придбав квиток 31 пасажир, розповідає касирка Людмила Карачун. Ну, більшості брали в сторону Теофіполя, Богданівка брали, Базилія і Стара Синява. Один квиток продала попередньо, на завтра. І багато питають за дальні рейси, коли міжобласні пустять. У мене 31 пасажир був, дуже мало. Порівняно з тим, що ми колись відпускали, то зараз дуже мало. Ну, як на п'ятницю, то у нас було по 500 пасажирів. А як зараз, ну, в зв'язку з тим карантином, що, напевно, що так. Людмила Карачун каже, працює в засобах захисту. Ну, в рукавичках, масків там у нас є, ми міняємо, я вже сьогодні третю вдягнулася. І антисептиком обробляємо руки. Сьогодні вийшли на маршрут близько 120 автобусів міжміського сполучення з 350, каже директор Хмельницького автовокзалу номер 1 Ярослав Іващук. Додає, при вході в приміщення вокзалу є дезінфікуючі засоби. Зал очікування в автовокзалі не працює. На сьогоднішній день станція номер 1 укомплектована всіми засобами захисту, антисептиками, дезінфекторами. При кожному вході стоять дезінфікуючі коврики. Зали очікування на сьогоднішній день не працюють. Тобто люди знаходитись, очікувати в звичному режимі на сьогоднішній день не можуть, даби не створювати скупчення людей в приміщенні. Ярослав Іващук додає, відновили усі перевезення в межах області, крім напрямку на Тішина через спалах коронавірусу в місті. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.